відсотків. Наступний об'єкт – це капремонт комплексу будівель Андріївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату 1-3 ступенів Новосанжарського району. Це проєкт перехідний з 2021 року, замовником є департамент будівництва. Загальна кошторисна вартість проєкту 148 мільйонів, залишкова на 1 січня 109,4 мільйона. Проєкт реалізовувався в 2021 році за кошти НКПВУ, було освоєно 28,5 мільйонів гривень НКПВУ та 7,1 мільйона гривень коштів обласного бюджету. У 2022 році, відповідно, за рахунок даного джерела планується і завершення цього об'єкту. Планується спрямувати 24,6 мільйона коштів обласного бюджету, наразі з яких 14,6 вже виділено, а також кошти НКПВУ в розмірі близько 85 мільйонів. Договір на виконання будробіт було підписано 1 вересня 2020 року. Будготовність об'єкту становить 74%. Наступний об'єкт – це капітальний ремонт будівлі Лохвицької гімназії номер 1 по вулиці Незалежності, 10. Замовник – це Лохвицька міська рада, загальна кошторисна вартість проєкту 17,1 мільйона, залишкова 16,9. Період реалізації – це 2022 рік. Наразі на реалізацію цього проєкту планується спрямувати кошти міського бюджету в розмірі 4,3 мільйона, а решту коштів залучити за рахунок інших державних субвенцій. Оголошення торгів заплановано на 15 лютого і договір буде підписано орієнтовно в 20-х числах березня. Будготовність об'єкту – 0%. Наступний об'єкт – це капремонт будівлі Щербанівського ліцею Щербанівської сільської ради за адресою вулиця Центральна, 2, селище Щербанів.